Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Нещодавно в місті Ізмаїл Одеської області завершився всеукраїнський вишкіл «Джура-прикордонник». Більш ніж 500 хлопців та дівчат із 18 регіонів України відчули, як воно – бути прикордонником. Що з цього вийшло – дивіться далі у програмі. Кращі подруги – десятикласниці Анастасія та Маргарита родом із Сумщини. Їхнє мальовниче село Самотоївка Краснопільського району розташоване зовсім поруч із українсько-російським кордоном, тому дівчата знають, хто такі прикордонники. Проте цього літа школярки проїхали більше 1000 кілометрів, аби особисто познайомитися із охоронцями кордону і на собі відчути специфіку прикордонної справи. Наш завзятий, головатий, не вмре, не загине, отде люди наша слава, слава Україні. Ці рядки Шевченкового послання до основ'яненка надруковані на футболках учасників всеукраїнського вишколу «Джура-прикордонник». Цього року захід проходив на узбережжі Чорного моря на ділянці відповідальності Ізмаїльського прикордонного загону. Більш ніж 500 школярів з усіх куточків України взяли участь у цій військово-патріотичній грі. Ми вас вітаємо на цьому всеукраїнському вишколі. Бажаємо вам знайти нових друзів, нові знайомства, здобути нові компетенції, загартувати свій дух, своє тіло і бути справжніми українцями, носіями не просто паспорта громадянина України, а носіями українських національних цінностей. До речі, слово «джура» дуже давнє. Так називали збройносців та учнів досвідчених козаків. Згодом джури і самі ставали козаками. Прикордонне відомство разом із Міністерством молоді та спорту, опираючись на давні традиції, не вперше проводить такі заходи. «Джура» була започаткована громадськими активістами ще 10 років назад. В форматі ця гра називається «Загальний сокіл джура». І в подальшому її розвиток отримав через те, що Міністерство молоді та спорту України було започатковані окремі вишколи. В першу чергу це був вишкіл такий як «Джура-прикордонник», бо прикордонники в першу чергу відкликнулись на запит Міністерства молоді і спорту. За роки проведення вишколу участь у ньому взяли майже 2000 школярів, а дехто приїздить на джуру знову і знову. Ми вже третій рік приймаємо в цьому участь, нам дуже подобається. Ще пак, адже джура поєднує у собі приємне із корисним. Перевірка документів, ази кінології і навчальні тактичні стрільби. І з чим тільки не знайомляться учасники вишколу. А головне, все випробовують на практиці. Навіть стають Шерлоками Холмсами, вивчаючи слідопитство. З локацією ми розглядаємо різні хитрощі перетинання державного кордону правопорушниками. Для цього джурівці поділилися на дві команди. Одні грають роль порушників кордону та намагаються заплутати прикордонників-слідопитів. А інші мають визначити, хто і як порушив кордон. Непросте завдання. Зараз ми проходимо як гру контрабандисти і прикордонники. І якщо чесно, це дуже тяжка робота, тому що ми заплутали прикордонників, але деякі сліди вони все ж таки визначили. До речі, досвідчені прикордонники знають, що сліди можуть багато про що розповісти. Напрямок руху порушника державного кордону, кількість людей, навіть особливості руху порушника і навіть стать. Ще одні змагання – справжній екшен. Перестрілка між прикордонниками та ворожим підрозділом. Звичайно, у форматі гри. І замість набоїв калібром 5,45 – кульки із фарбою. Богдан Калинич із Закарпаття впевнений, що це дуже схоже на реальне бойове зіткнення. Дуже круті емоції, бомба. Все супер. Ярослав родом із міста Сокаль Львівської області. Він взяв участь у вишколі за порадою старшого брата, котрий минулого року теж був джурівцем. До речі, рій, тобто команда Ярослава, називається «Соколи». Сокальський рій «Соколи» не здолати нас ніколи. Таких роїв тут більше 50. Вони об'єднані в чоти та сотні. Усе, як у справжніх козаків. Опікуються молоддю на період проведення гри виховники або ж чотові. Це по старій радянській системі, це командир взводу. В моєму підпорядкуванні три рої, три відділення. В моїй чоті
представники Луганської області, мої чоті представники Вінницької області, і в мене представники Закарпаття. Чоти підбираються за змішаним принципом, аби в кожній були школярі із Західної, Східної, Південної та Північної України. Це об'єднує країну та ще раз доводить, що ми єдині. Це їм же ж на чоту дають завдання вигадати собі назву чоти, вигадати свою речівку, от, зробити імпрезу. Вони тут грають в таємного друга. Ну, тобто, воно нас, і вони перезнайомлюються, і ну, насправді вже третій рік проводимо, жодних конфліктних ситуацій не було. А знайти спільну мову допомагає саме командна робота та спільні заняття. Наприклад, прикордонний контроль. За легендою, в машині порушника кордону захована зброя. У джурівців є 3 хвилини, аби виявити тайник із пістолетом. На жаль, їм це не вдалося, адже у хлопців поки що і досвіду немає, і навичок. Що й казати, навіть бувалим прикордонникам у цій роботі допомагають 4-лапі напарники. Спанієль на прізвисько Джета за лічені секунди обнюхує авто порушника. І вуаля, зброю виявлено. Як працюють прикордонні службові собаки, джурівцям продемонстрував начальник кінологічної служби Ізмаїльського прикордонного загону Леонід Бичков. У нас службові собаки з пошуку наркотичних та ну, одна службова з пошуку наркотичних засобів та друга собака з пошуку вибухових речовин здійснює пошук відповідних засобів. От. Ми сьогодні бачили, як собачки шукають їх в багажі. Тобто у нас в багажі шукали марихуану та пістолет з боєприпасами. От. Ну і відповідно ефективно його знайшли. Життя і побут у джурівців наближений до військового. Дисципліна, розпорядок дня та шикування на плацу. Аби підбити підсумки та спланувати заходи на наступний день. Один із них – змагання між контрабандистами та прикордонниками на березі моря. Звичайно, все адаптовано під юних учасників вишколу, тому дійство більше нагадує гру у квача. Насправді, через таке знайомство зі службою молоді люди не просто навчаються азам військової справи. Деякі навіть вирішують у подальшому одягнути погони і стати справжніми прикордонниками. Молодь – це наше майбутнє, і ми сподіваємось, що, взнавши нашу службу зсередини, вони в подальшому пов'язують свою діяльність професійну, саме з прикордонної служби. Тому ми хочемо, щоб діти, коли вже знали, що з себе уявляє Державна прикордонна служба, вже чітко вже розуміли, куди вони підуть. Жура – це найкраща можливість ближче познайомитися із військовою справою. Тут навчать малювати топографічні карти та орієнтуватися на місцевості, дадуть потримати в руках зброю та постріляти в тирі, і навіть покажуть, як працює спецпідрозділ. Проте це ще не все. Якщо раптом колись ви опинитеся на кораблі, що зазнав аварії, досвід боротьби за живучість у вас вже буде. Про це подбають інструктори Ізмаїльського навчального центру морської охорони. Спрацьовуються елементи боротьби з водою всіма слухачами, курсантами, які приїжджають до нашого навчального центру. А також відпрацювання прийомів рукопашного бою і навіть протидія озброєному нападнику. Учасники джури кажуть, тепер куди б я не поїхав, у мене усюди є друзі. Звичайно, 7 днів командної роботи не минуло дарма. Нові знання, вміння, а головне – нові знайомства та море вражень. Цей вишкіл дає нам багато чого цікавого та дозволяє відчути справжню цінність патріотизму в нашій країні. Цей вишкіл мені дуже сподобався, а особисто сподобався пейнтбол та тернова гра. Мені дуже сподобалося, як ми виїжджали на різні локації, точки, як ми дивилися на різні озброєння, танки, дуже цікаво, як ми заходили. Саме за ці 7 днів я дізналася дуже багато нового, чого дав мені ліцей, а також і ця гра.
виїзди на дислокацію дуже зблизили нас, так само, як і різні перешкоди. Молодь – це наше майбутнє. А правильно вихована молодь – це гарантія не втрати державності. Нам не можна програти ще одну битву за свідомості молодих людей. Вона може бути останньою і вирішальною. Тож сподіваємося, що українська молодь візьме відповідальність за долю України вже сьогодні.